Давайте сьогодні поспілкуємося про утворення в щитоподібній залозі. Більш ніж половина жінок і десь відсотків 10-15 чоловіків мають вузли в щитоподібній залози. Що ж таке вузол? Вузол це збірне поняття. Це є якесь утворення, під виглядом якого може бути більше 10 захворювань. Від абсолютно спокійних, з яким людина може прожити 100 років, до тих, які несуть загрозу. І тому наявність одного вузла це ще не привід панікувати чи бігти одразу до лікаря. Але це привід замислитись над тим, щоб виключити утворення, які несуть вам загрозу. Тому в такій ситуації обов'язково треба зробити УЗІ у досвідченого лікаря на апараті експерт-класу і з результатом цього дослідження показатись ендокринологу-терапевту, який оцінить зміни і скаже, потрібен вам хірург чи не потрібен хірург. Тому що не всім людям з утвореннями в щитовидній залозі необхідний хірург. Якщо він необхідний, тоді також звернутися до хірурга і здати перелік обстежень, які покажуть роботу вузла і покажуть його онкоконтроль.